Міні-скульптури Дніпра вже полюбилися як мешканцям міста, так і його гостям. А усі одразу побачити скульптури можна за допомогою екскурсії. Зараз вона вже автобусна, і ми розкажемо про неї трохи більше. І до нашої студії ми запросили чудову чарівну гостю. Це Інна Спиридоненкова, гідеса Дніпра, сертифікована гідеса екскурсоводка, членкиня Всеукраїнської асоціації гідів. Отож, пані Інна, я дуже рада, що ви сьогодні в нашій студії, що ви зможете розповісти як про ці скульптури, так і про сам підхід до екскурсій, тому що він у вас унікальний, особливий. І зараз ви поділитеся своїм досвідом і розкажете, що ж насправді робить ваші екскурсії такими саме особливими і чому мешканці нашого міста хочуть побачити це все. Ось хотіла запитати з приводу тих міні-скульптурок, от чим вони взагалі цікаві і чому саме виникла така ідея показувати всі одразу за один раз, так, всі скульптури. Так, ну добрий день, Юлія, добрий день всім. Я перш за все хочу розповісти трішечки про сам проєкт. Проєкт «Історія міста Дніпра у міні-скульптурах», який має чудову назву «Відчуй Дніпро». От я вам тут принесла навіть карту цього проєкту, бо цей проєкт стартував у нашому місті у 2020 році. Автор цього проєкту Карина Гадженян, але ж там працює ціла команда від ідеї до реалізації. І скульптори, і історики-краєзнавці, і екскурсоводи, журналісти також теж ідеї підкидують. Тож, перша скульптура була встановлена у нашому місті у 2020 році на День міста Дніпра у вересні. І це була міні-скульптура «Міст Олександра Поля». Зараз вже таких скульптурок по місту 14. От нещодавно була відкрита в цьому місяці нова міні-скульптурка «Дніпровські лоцмани». Тож, досить цікавий проєкт, який має продовження, і він буде продовжуватися. Він постійно поповнюється скульптурками, так. І ми кожного разу дивуємося, звідки ж з'являються такі чудові ідеї, і як ми бачимо це втілення нашого Дніпра, нашого міста чудового, і такі історичні факти, і навіть те, що хотілося б нам закарбувати в пам'яті, це якраз те, що стосується нашої історії, і те, що стосується тих спогадів, можливо, хтось із батьків пригадає, так, є там дуже цікаві і експонати, і те, що там, те, що є в цій екскурсії. Отож, вона поповнюється постійно, і вона цікава як дорослим, так і дітям. В чому її секрет, от, на ваш так, погляд? Ну, знаєте, дійсно, і взагалі ідея міні-скульптур, вона не нова у світі, бо такі міні-скульптурки є і в Ужгороді, в Києві, в багатьох містах України, і світу, і Європи. Нещодавно, справді, в Києві теж відкрили паляницю, да, наше таке кодоване слово. Чим відрізняються саме наші міні-скульптури? Наші мають унікальність, тому що наші міні-скульптури в нашому місті, вони присвячені саме історії нашого міста Дніпра, якимось цікавим фактам, історичним постатям, або просто якимись цікавинками, які пов'язані саме з Дніпром. Тож вони унікальні. І кожна міні-скульптурка ще має в своєму зображенні котика, тож, якого треба знайти, погладити, загадати бажання. Ну, взагалі, всі скульптурки треба потерти, загадати бажання. І кожна скульптурка має своє повір'я. Доторкнись і відчуй Дніпро. Доторкнись, і щось гарне з тобою відбудеться. І це дійсно так. І це дуже приваблює не тільки дітей, але й дорослих також. Бо це, знаєте, кожен дорослий, він усередині маленька дитина, яка теж хоче вірити в якесь диво, чудо і взагалі дізнатися чогось нового, бо ну, це дійсно цікаво дізнаватися історію міста за допомогою цих міні-скульптур, тому що кожна скульптура вам розповість історію саме нашого Дніпра. Пані Інно, а я зараз хотіла запитати з приводу такого чудового вашого помічника. Він з вами, ну він якийсь схожий на вас, я не знаю. У вас така ж сукня в таких же кольорах, як і у цього чудового гостя. От ви нас, будь ласка, познайомте. Так, ну я вам представлю, це дійсно ви праві, це мій помічник, це кіт-екскурсовод. От, ну, то, що він в моїх кольорах, це так співпало, можливо, ми з ним вже на одній якоїсь хвилі, знаєте, так працюємо вже з ним з весни, бо саме навесні виникла ідея знайти якогось провідника між мною і дітьми,
Бо була ідея, ну, взагалі ми проводили екскурсії для тимчасово переміщених осіб, для того, щоб познайомити їх з містом Дніпро, для того, щоб розповісти про наше місто, трішечки історію, щоб люди, ну, почувалися себе як гості, знаєте, бо вони дійсно в такому напруженому були пригніченому стані. І з інформаційно-туристичним центром міста Дніпра виникла ідея підготувати на День захисту дітей екскурсію саме для дітей, які приїхали до нас з гарячих точок, і щоб, ну, діти трішечки розважились. І, звісно ж, ідея виникла зразу, ну, розповісти дітям про міні-скульптури, про історію, щоб діти шукали. Бо, знаєте, дітей важко ходити, діти не будуть ходити і слухати якісь історії, екскурсоводи, ну, їм це не цікаво. Не було, так. Їм треба щось бігти, щось роздивлятися, бо діти є діти. І це був такий маленький квест. Але, знаєте, виникла така проблема, що багато дітей, вони були, ну, які виїхали дійсно з таких місць, де були бойові дії, діти були у вкрай важкому такому психологічному стані. З дітьми працювали психологи, і діти не йшли на контакт з дорослими. І діти прийшли з батьками, але діти, які, знаєте, які такі зашугані були, такі як йожики, вони не розкривалися, не казали, як їх звуть. І, ну, взагалі були такі в пригніченому стані. Тоді виникла ідея, що якщо дитина не хоче спілкуватися з дорослою тітонькою, то з котом-екскурсоводом діти залюбки спілкувалися, вони віталися за лапку, гладили його. Він дуже класний. І, знаєте, кіт-екскурсовод, він ставив їм запитанчика, і діти спілкувалися. І яка була, знаєте, у батьків радість, коли наприкінці екскурсії до мене підходили мами деяких дітей, казали, діти взагалі не розмовляли. А з котом-екскурсоводом вони сказали, як їх звуть, там звідки вони. Взагалі, так, знаєте, діти ожили, і діти бігли, діти шукали ці скульптури, діти загадували бажання. Ну, кіт в нас ще цукерочки роздавав, тож ага, це теж було, так, знаєте. Звичайно, ще й цукерочки так роздавав. Ну, ми ті трішки так з котом, ми знаємо підхід до дітей, що все ж цікаві факти, це все цікаво, але треба ще щось солоденького. Підсолодити так трошки. От. І ще, як його звати, котика? Він просто кіт-екскурсовод. Екскурсовод. Так, чому саме кіт? Тому що кожна міні-скульптурка, я вже казала, має в своєму зображенні котика. Ну, будь там, не завжди це котик у вигляді тваринки, іноді це символічне таке зображення. Тож треба пошукати, а хто краще за котиків, може знайти котика. Ну, тільки котики. Він нам допомагав шукати цих котиків. І взагалі в нас ще наприкінці вийшла така, знаєте, справжня кіцюня-перемога. Вихователька дитячого садка нам допомогла, яка переодяглася в костюм кицюні. Вона була чорною кошечкою такою, це в нас білий котик. І вона була подругою нашого кота-екскурсовода, її звали Перемога. І коли ми прийшли, я кажу, діти, до нас йде Перемога. Вони так дивляться, де? Я кажу, так ось же подруга. А це кицюню так звали Перемога. І коли вона прийшла, і діти, знаєте, її почали гладити. Вони почали, ось вона Перемога, їм можна помацати, пощупати, погладити. Просто і така, ви знаєте, незвичайний підхід знайшли так, до цього діти всього. Почали розуміти, що все буде добре, що ось Перемога прийшла, і все налагодиться, все буде чудово. І, ну, знаєте, це така от була спонтанна ідея, але потім я зрозуміла, що наші діти, які не виїжджали з Дніпра, вони теж, їм потрібно перезавантаження, їм теж потрібна зараз Перемога. Зараз, мабуть, усі українці потребують. Потребують, і дорослі також. Тому почали вже проводити такі екскурсії для наших дітей і для дорослих. Ви знаєте, що не тільки діти полюбили цього кота, а й дорослі також залюбки брали його і йшли, і робили селфі з ними, фотографували, знаєте, і більш слухали навіть кота, куди йти, ніж мене. Ну, таке. Тож кіт допоміг мені знайти спочатку підхід до дітей, які не хотіли спілкуватися, а зараз це вже мій помічник, який став вже таким, знаєте, героєм Інстаграму, таким, без якого я вже не можу піти на цю екскурсію, бо він же атрибут цієї екскурсії.
Чудово. Пані Інно, ну настільки ви залучені в цей процес, настільки ви хочете донести щось, показати, зробити свою новизну показати. І це справді працює, і ми зараз бачимо такі результати чудові. І окрім тих піших прогулянок, які були раніше, зараз це вже можна зробити автобусом, тому що час, який раніше можна було витратити в задоволення, то зараз трошки прохолодно. Холодно, мабуть, так? Угу. Тобто автобус так, є ми зараз. Спочатку робили два маршрути пішохідних, бо міні-скульптурах, я вже сказала, їх 14, вони розташовані в різних місцях міста, і обійти пішохідну екскурсію за один раз, то це досить важко. Ми зробили два маршрути, центральний і ще такий маршрут, який через парк імені Тараса Григоровича Шевченка і набережну. А зараз вже прохолодно, гуляти навіть коту, тому вирішили зробити, закольцювати маршрут і зробити його автобусним, щоб це було зручніше і не, ну, і оглянути одразу всі 14 міні-скульптур, то це ж дійсно потрібен транспорт. Тож буде ось 10 грудня вже наступна екскурсія, теж буде, і ми з котиком чекаємо на своїх гостей. Це чудово. А скажіть, пані Інно, от це триває воно якийсь час, так? За скільки часу тепер можна об'їздити вже? Ну, це десь години три, не менше, бо, знаєте, поки вийшли з автобуса, сіли в автобус, це теж час. І взагалі розповідь така про кожну скульптурку, бо це історія нашого міста. Я хочу, знаєте, розказати більше, щоб дніпряни більше дізналися історію нашого міста, бо нас дійсно цікаве місто. Нас яка дійсно цікава найцікавіша, історія. Найцікавіша, на ваш погляд, от яка найбільше подобається? І розповідь про одну з міні-скульптурок. Ну, так важко сказати, вони всі унікальні, вони всі цікаві, вони присвячені, як вже сказала, якомусь історичному факту чи постаті. Тобто вони різні. І сказати, що якась більш цікава, не можна, але, знаєте, діти більш полюбляють кота Василя, наприклад. Бо це віршики, які вони чули від своїх бабусь, матусь, і знають ці вірші Олексія Крилова. І шукають вони там мишку, шукають ту ковбаску. Тобто їм більше такі, знаєте, подобається. Дорослим більш подобаються такі історичні постаті, ну, наприклад, міст Олександра Поля. Чому це саме міст? Бо в нашому місті Дніпро немає такого мосту, який присвячений Олександру Полю, але саме завдяки цієї людині це місце з'явився, наш старий Амурський, як ми зараз нас існує в нашому місті. Тож для дорослих це більше цікаво постаті якісь присвячені. Наприклад, Вадим Сидур, то теж люди цікавляться, хто це, бо він був забутий за радянський час. І міні-скульптура, яка має назву «Муза Вадима Сидура», вона нагадує, розповідає про цього видатного художника, скульптора, поета. В нас, до речі, є музей вже сучасний Вадима Сидура. Тобто кожна скульптура, вона дійсно, знаєте, унікальна. І цікаво. І ви багато розповідаєте. Так, у вас дуже є багато розповідей. Тобто, якщо це, наприклад, там муза, то не лише про музу, а й звичайно, треба розповісти і кому належало і так далі. Тобто, то виходить, що така розповідь, вона може бути обширною, вона не може бути коротенькою. Звісно, тому що на екскурсії, знаєте, це ми стосуємось не лише історії якоїсь маленької скульптурки. Бо це йде історія міста. І коли це був пішохідна прогулянка, то ми ще там, що ми бачили по ходу нашої екскурсії, теж додавалося до маршруту і розповідь про це, бо є унікальні споруди, унікальні в нас будівлі, пам'ятники, які теж потребують уваги. Тобто це така більш розширена. Так, це екскурсія по міні-скульптурам, але ж це взагалі історія нашого міста і історія, вона досить цікава. Справді, зараз з'явилося у місті от багато і гідів, і багато різних людей, які хотіли би розповісти більше про наше місто, про Дніпро. Тому що ми пам'ятаємо, коли Дніпро, і ще такі були змагання, знаєте, там Київ, Харків, Одеса і Львів – це ось більш культурні міста, так вважалося. А Дніпро трошки був десь осторонь. То тепер зараз не можна цього сказати. Тобто Дніпро – таке унікальне місто,
місто. І завдяки тому, що є багато проєктів, що є і музеї, і театри, і дуже багато митців, просто величезна кількість. І зараз зосереджено тут багато чого у нашому місті. То можна сказати, що Дніпро аж ніяк не відстає, а вже от такий гарний результат ми маємо. От як ви думаєте, з чим це зараз пов'язано? Тобто не тільки індустріальне, не тільки промислове місто, а ще і має ось таке культурне надбання. Ну, знаєте, це такий стереотип, який поширюють мешканці самі Дніпра, що Дніпро начебто нічого тут подивитися, і тут тільки промисловість і все. Але ні. Ну, насправді, за допомогою цих маленьких скульптурок, це більш проєкт навіть для мешканців Дніпра, які будуть дізнаватися і будуть змінювати свою думку і навпаки розповідати, що Дніпро – це унікальне місто з історією, з архітектурою, з різними об'єктами, які тут можна подивитися. І це не просто маленькі скульптурки, а в нас багато чого є цікавого подивитися першочергово для тих, хто приїжджає до нашого міста. Тому що Дніпро – це дійсно унікальне місто. Знаєте, як раніше казали, Дніпро – не перше місце, але і не друге. Так, воно унікальне, і це дійсно так. І Дніпро – це, по-перше, люди. Знаєте, от наші унікальні, талановиті, щирі люди, які просто живуть, роблять свою справу і люблять наше місто. Пані. Я думаю, що завдяки таким людям наше Дніпро, ну, звісно, стане, воно є класним містом, тому що я дуже люблю Дніпро, взагалі закохую всіх своїх гостей, намагаюся, щоб всі полюбили Дніпро, а після нашої перемоги ще іноземці до нас приїдуть, тож... Обов'язково, так. Будемо зараз... закохувати у Дніпро так, всіх. Зараз дуже багато людей, які відкривають для себе це місто, тому що приїхали сюди до нас, і вже навіть не гості, а вже почуваються тут як вдома, і це дуже приємно, що місто може прийняти, і прийняти належним чином, і зараз люди тут і знаходять роботу, знаходять нове життя, і це радує, що справді місто почне розширювати свої можливості. Пан Нін, наостанок, будь ласка, побажання для українців, для усіх людей, які, можливо, прийдуть ще на екскурсію і дізнаються більше про наше місто. Будь ласка. Я хочу побажати всім дніпрянам і гостям нашого міста дізнатися історію, приходити на екскурсії, гуляти містом і закохуватись у Дніпро, бо воно дійсно того варте. А всім українцям я бажаю скорішої перемоги, бажаю міцного здоров'я і щасливого, мирного життя у нашій вільній, незалежній Україні. Дуже дякуємо вам, пані. Дякую. Насправді, з такими побажаннями і з тим, що ми розуміємо усі як українці, а зараз ми всі розуміємо, що ми можемо бути ближчими. Ми зараз багато чого пережили, і ми не просто тримаємося, а ми ще багато чого робимо для того, щоб наблизити перемогу, і щоб ті наші усі страждальні дні перетворилися на велике, щасливе майбутнє для нашої держави. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії, що ви так любите це місто, що навіть усім, хто до вас приходить, розповідаєте і навіть зробили такі екскурсії з додаванням ось таких гостей ваших, що це вже навіть, я не знаю, це вже друг ваш, помічник, і ще з'являються такі ж самі ваші помічники, які роблять екскурсію і цікаву як для дітей, так і для дорослих. Я думаю, що з таким підходом справді все у нас буде добре. Безперечно. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Додавайтеся до нас у Ютубі і можете писати свої коментарі. Нам завжди цікаво почути вашу думку. До побачення.